Коли ти думаєш, що ситуація якось стабілізувалася і люди менш стали активними в новинах, там, в коментарях і так далі, з'являється якийсь дурдом, якийсь маразм, який знову змушує нас з вами усвідомити, в якій реальності ми живемо. От хочеться, щоб суспільство було спокійним і тихим. Так ні, реальність навколо нас така, що ми настільки далекі від стабілізації, що ми вже скоро будемо повторювати повністю отой Запорєбрік, з якого ми колись сміялися. Тільки там в Запорєбріку кордони відкриті, мобілізації немає безкінечної. І представники воєнкоматів ТЦК по-нашому не бігають по дворам людей і не стріляють в бік пенсіонерів автоматними чергами. Не вірите? Я в Телеграмі, в описі є каналу, поставив відео. Вони нібито з Кривого Рогу, це мала батьківщина Володимира Зеленського. Так там три представники ТЦК, три, прийшли на подвір'я, де живуть два пенсіонери і їх син. Один тягає цього сина по двору і лупить ногами. Другий стоїть, передьоргує автомат, поки мама кричить: «Не чіпайте сина». А третій намагається підтягнутися на заборі. Ну, підтягнутися не може, бо дуже такий великий. І намагається перепригнути. Таке відчуття, що на двір банда напала. Банда. Зі зброєю. Але далі було гірше. Батько, я так розумію, що то батько, прорвався і намагається врятувати сина, щоб його там не лупили ногами. І що ви думаєте, зробив оцей, що з автоматом? Передьоргує автомат, спочатку тикає автоматом в цю людину, пенсіонер, а потім стріляє. Слава Богу, мимо. І не в повітря стріляє десь вгору, а отак поряд, щоб людина відчула, напевно. А потім десь клепка дійшла, що він робить, погнався за тим пенсіонером, чи то пенсіонерка була там, тяжко роздивитись, і лупить ногами по задниці. Ззаді, берцами. Вас коли-небудь били берцами? Взагалі, куди-небудь. Уявляєте пенсіонера, якому 68-70 років? От візьміть маму свою, бабусю, хто у вас є в такому віці. Уявіть собі, берцами. Вояка. Улупить ззаді, по спині, ногою. Це в Україні відбувається. Це свої своїх. Це от коли я бачу, як на деяких каналах сильні великі вумніки розказують, що ТЦК потрібно дати право стріляти в людей, коли на них нападають. Оце якби оце право було, то вже і пенсіонер, і пенсіонерка, і син були б мертвими. І ми з вами знаємо, що так і було б. І ніхто б ніколи не розслідував цей злочин. Ніколи ніхто. Тому що деякі люди пишуть, що в оцьому ТЦК Кривого Рогу не так давно хлопця знайшли, випадково помер. Тоді не покарали. Так тепер вони по подвір'ям ходять, стріляють в бік пенсіонерів і б'ють хлопців. Дожились до того, що свій своєму ворог. А ми ще з вами інколи міфи розвінчуємо, історичні, як там нас колись гнобили. Та ми самі собі уже вороги. Подивіться, що твориться. Автомат йому дали, і він прийшов, вже його буде застосовувати. Не на передовій він з бойовим автоматом. Що він робить в Кривому Розі по подвір'ю з бойовим автоматом і з бойовими зарядами? Що він там робить? Хто там йому загрожує? Хто? Трьом лобам. Трьом. Це мотивація до служби? Це оте, про що розказували депутати? Мотиваційний пакет для молоді. Самі підіть туди. Дітей своїх туди, дорослих, лобів відправте своїх. Оті, що у вас вже давно 21+, 25+, ті, що поза кордоном, ті, що інваліди у вас, з інвалідністю, вони ж всі з інвалідністю. А потім війна закінчиться, і оце вони всі прийдуть вами управляти. Це якийсь сором. Це просто якась ганьба. Докерувалися до того,
Що в країні, в якій щодня гинуть люди, щодня ховають людей, щодня гинуть діти, цивільні, військові, дожилися до того, що на подвір'я хати приходить стрільба з автоматами. Один лупаше ногами молодого хлопця, другий стріляє в пенсіонера, потім ногами його долупашує, а третій намагається здолати забор, підтягується. От цікаво мені, буде правова оцінка ось цього? Покарають оцих людей? Відправлять їх туди на передову служити? Разом з головою ТЦК? Чи хто у них там, командир? Як думаєте, буде таке? А ми потім з вами міфи розвінчуємо. Хто в 20-30-х роках гнобив українців? Частково самі себе гнобили, тому що хотіли вислужитися. В тому числі перед радянською владою. І скажіть, що це неправда. Розкрили он нещодавно, кільканадцять років тому, архіви і виявили, що українці щирі. Одне на одного 7 мільйонів доносів наклепали. Щоб хату чужу хапануть, посаду чиюсь занять, з жінкою чужою переспать. Отак. Отак живемо. Отак. А ще за порібрік дивимося. А ще сміємось там. На себе дивитись потрібно. Та ще й на малій батьківщині Володимира Зеленського. От мені цікаво. От, а когось із батьків-чиновників лупили берцями по спині? От якби вашу маму або тата отак лупонули, стрельнули спочатку, а з автомата чергою, це не один постріл, там кілька, над вухом, а потім берцями по спині. Як би ви віднеслись до цього? Напевно, швидко б розібралися із тим ТЦКшником, да, із головою ТЦК, правда? Миттєво, миттєво. А якби ще когось із топ-лідерів, уявіть собі, маму Андрія Борисовича, або Володимира Олександровича, або Подоляка, або голови СБУ, або голови прокуратури, генерального прокурора. Уявляєте, що було б з тим ТЦКшником? А людей, яких не можна прикрити, можна. Можна з ними робити все, що завгодно. І по землі тягати, із автомата стрілять, і бірцями по спині лупить. Вибачаюсь за емоції, але, напевно, немає інших можливостей висловити своє обурення. Тому що люди нічого не здатні змінити. Нічого. Все. Андрій Борисович, Володимир Олександрович, зробіть щось. Зробіть щось. Так війни не виграються. І так мир не здобувається. І отак мобілізовані хлопці воювати не будуть. Точно.